Стукіт у двері, яке ж це круте кіно. Я просто був у захваті, як вийшов з кінотеатру фільм, що захоплює, цікавить сюжетом та містить величезну кількість саспенсу у своєму ДНК. Якщо ви полюбляєте трилери, як полюбляю я, то шукайте білети в кіно, не шукайте відмазок, не шукайте вільного часу. Йдіть на кіно прямо сьогодні. Воно реально круте. Проте чому ж ця картина так вразила мене, розповім сьогодні тільки вам у цьому самому відео. Поїхали! Хай-ю-хай, з вами Танос Гай. Стукіт у двері був тією стрічкою, яку я навмисно ігнорував з моменту першого анонсу та не хотів дивитися ніякі промо-матеріали, щоб не зловити випадкового та критичного для себе спойлеру сюжету. Я знав лише зав'язку сюжету, режисера, дату виходу та хто буде грати головні ролі. Уся ця секретність та моя довіра були побудовані через лише одне ім'я – Найт Шамалян. Цей божевільний, у доброму сенсі слова, режисер створив такий мем, як «Оце так несподіванка» і зарекомендував себе як людина, яка вміє наповнювати свої картини містицизмом, обманювати глядача та просто перевертати історію фільму з ніг на голову за останні пару хвилин фільму якимось одним «Оце так поворот». Проте іноді щось в його голові ламалося, і він дарував нам дивні і навіть погані фільми. Серед таких можна згадати явище після нашої ери або останній володар стихій. Все це я вам кажу тільки для того, щоб ви зрозуміли, що Найт зазвичай робить або поганий фільм, або хороший. Щось середнього у його творчості я і не помічав. Ну як це робить Олдбой, наприклад, коли робить контент або про русських, або... Ні, це поганий приклад. До того ж, останні фільми Найт М. Шамаляна були комерційно успішними. Так, після величезного провалу після нашої ери з сімейством Смітів, режисер вирішив побути на дні та піти на деякий час з кінематографа. Для свого ж фільму «Візит» він заклав власний будинок, щоб у фільмі був хоч якийсь бюджет. В такому поганому стані були справи у цього болівудського козака. Саме починаючи з «Візиту», він створював власний ламповий авторський контент. Як роблю це і я, тільки ось з провалу великого блокбастеру я щось у себе і не згадую. Та й нема у мене будинку, щоб його закладати. Напевно, все ж таки Найт краще за мене. Час, «Візит», «Вейвер Пайнс» та «Дім з прислугою» – це були прості з технічного зору та камерні роботи, в яких головними зірками завжди були режисер та сценарист. Актори ж та локації виходили кудись на другий або третій план, або виходили на станції «Житомирська». І ось «Стукіт у двері» є саме таким фільмом, класичним фільмом Шамаляна з таким ж самими зірками та іншими міцними сторонами минулих проєктів. Хоча кіно і містить адаптаційний, а не оригінальний сценарій, що є досить рідким явищем у кар'єрі Шамаляна, він бере за основу книжку «Хатина на краю світу» Пола Тремплея. Сценаристом став сам Шамалян. Головну ж роль віддали актору Дейву Батісті, якого ви знаєте, а може і не знаєте, по ролі Дракса з «Вартових галактики» або у недавньому продовженні «Ножі наголо». Сюжет книги та фільму розповідає не про стук у двері людей з військомату, це був би вже справжній хорор 18+. Натомість ключовою подією розповіді стає всього ж поява чотирьох незнайомців, які хочуть врятувати світ від апокаліпсису і для цього повинні взяти в заручники сім'ю з двох чоловіків та маленької азійської дівчини. Ну, явище, яке ви можете спостерігати, напевно, кожного тижня десь у броварах. Ну, а потім ці незнайомці заставляють їх... і ви думали, що я вам розповім? Та, про це вам потрібно буде дізнатися вже самостійно у кінотеатрі. Ось така проста зав'язка та вступ у стук у двері. І головною фішкою фільму є те, що з перших кадрів у голови глядачів режисер вставляє одну лише ідею. Чи слова цих незнайомців є правдою, та чи насправді є така річ як апокаліпсис, або вони трошки того і, може, вони ще й вірять про те, що в Україні є справжня чорна п'ятниця, де насправді змінюють ціни вниз. Ну, ви знаєте, психічно хворі люди.
Саме цей ви будете вирішувати під час перегляду цієї стрічки. Ну і тепер подивимось, що у фільму під сорочкою, так би мовити. Всунемо свої грязні руки всередину цього проєкту. Ну і перше, що там можна реально намацати, це, звісно, акторів. Точніше, біцепс головного актора фільму Дейва Батісти, який десь розміром, напевне, як ця шафа для коміксів. Ну, реально. І коли я сказав за його біцепс в першу чергу, я поводився як лукіст та об'єктивізатор. Фу, таким бути. Це ж, ну, це погано. Так, нещодавно Батіста сказав, що не хоче все життя грати у блокбастерах або попкорнових фільмах, а вже переріс цей етап життя та зараз шукає роботу саме актора. Тобто він не хоче бути Він Дізелем або Скалею Джонсоном або Горбуновим, а більше мітить у лігу Петра Порошенка, який є прекрасним актором, так би мовити, на 24% складається з акторства. І в цьому фільмі Батіста повністю довів це бажання. Встук у двері – це й велетен не зірка кіно, а саме актор. Якщо йому змінити зовнішність, він буде грати так само чудово та змушувати глядача вірити саме в тонкі інтонації та справжні емоції свого персонажа, а не його зовнішність. Дуже радий за Батісту, бо він обрав складний шлях, а не просто хизуватися мускулами або створювати контент, що у нас вкрала русня. Інші актори так само зіграли відмінно. Якщо говорити трохи зі спойлерами, то тут їх всього 7 на увесь фільм. Так, майже всі події фільму будуть показані саме у цій хатинці у лісі. Тож, якщо ви очікували фінальний бій у Нью-Йорку з моїми посіпаками, то сорі, цього разу ви будете розчаровані. Все ж таки не 2012 рік. Стосовно акторів, у мене немає жодних питань до кожного з них. Руперт Грін, а.к.а. я не хочу, щоб мене всі знали як Рона, грає досить нетрадиційного та свіжого персонажа для своєї кар'єри. Проте в його характер та дерзешність віриш з перших кадрів появи актора у фільмі. Маленька акторка Крістін Цай, для якої це був дебют у кіно, виконала свою роль просто на відмінно. Вона не переграє, не є деревом та грає саме ту налякану дівчину, якою вона й повинна бути. Дуже рад за маленьку крихітку і сподіваюся, що у неї буде велике майбутнє. Ну і відзначу батьків дівчинці у виконанні Бена Олдріджа та Джонатана Грофа. Відіграли вони також відмінно, жодної фальші, жодного поганого слова від мене. Особливо я дуже люблю талант Грофа ще по серіалу Mindhunters від Netflix. Талановитий хлопак. Ну а те, що вони за сюжетом пара геїв, мене якось і не цікавить. Я ж не з пещери виліз, зараз 2023 рік. Ви ще скажіть, що я можу назвати якусь акторку Страшко. Фу, стать, зовнішність, релігія, хто як хоче, так і І це теж не можна казати. Тоді треба змінити привітання для моєї дружини на 8 березня. Запишеться. І навіщо я це кажу? Я ж тут один. Ок. Так, якщо у фільму все так чудово, чому я зробив цей огляд? Чому я просто не пішов на площу свого міста та не почав орати людям, щоб вони йшли у кіно та обливали себе бензином? Ну, по-перше, я не такий дивак, а по-друге, я це роблю тільки для своїх патронів. До речі, особлива подяка танкер XYZ з Вероїду та Павлу М. Ну, а також додаткова подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую всім, хто донатить мені на монобаночку. І додатково зазначу, що ми зібрали половину суми від комп'ютера. Ще трошки і ми це зробимо. Давайте зробимо це разом. Як то кажуть у нас в країні. Шаную, ціную, кохаю, бандераю. І все ж таки є пара моментів, які мені не дуже, та знаєте, і сподобались. Мені трошки не вистачило розкриття всіх персонажів, а також того факту, що Дейв Батіста своєю харизмою та грою, та й просто тим, що він велетенський Галк, затуляє інших акторів зі складу незнайомців. Навіть я б не був помітним за Батістою, що там казати за звичайних смертних осіб. Так, я хотів би більше дізнатися про інших героїв, особливо про жіночих персонажів в картині. Мені не вистачило їх розкриття у стрічці. Чому я повинен співпереживати цим персонажам, а не чекати на новий поворот сюжету або чудової гри Батісти та персонажів геїв?
Я хочу розуміти усіх героїв, а не тільки чоловіків. Ну, це не сексизм, просто я кажу, що в даному випадку жіночі персонажі прописані, ну, слабенько. Також я хочу відзначити значний спад оповідання. У моїх відео цей момент з подякою патронів, які ви скіпаєте, я знаю. А у «Стукіт у двері» це занадто затягнута кінцівка. Якщо першу годину ви не помітите, то ось події останніх 15-20 хвилин можуть бути для вас трошки затягнутими, бо режисер вирішив зробити великий епілог. Він був потрібен, звісно, проте його треба було залишити не таким довгим, на мою особисту думку. Це все ж таки не екранізація «Мгли» або «Імли» Стівена Кінга. Ну, але якщо говорити по чесноку, то це зовсім мілі-піндер-бандердинські мінуси у картини. Ну, або якщо говорити українською, то досить маленькі, як і перегляди моїх відосів на ютубі. Мені дійсно було захопливо дивитися нову роботу Найта М. Шамаляна, і я дійсно вірив в те, що цей проєкт може бути цікавим загальному глядачу. Картина напружена, історія не містить води, ну а режисура та акторська гра, як завжди, на високому рівні. Індійський режисер хотів знову створити фільм у своєму власному стилі, і йому це вдалося. Я з радістю провів півтори години свого часу та рекомендую цей фільм до перегляду кожній живій людині. Окрім русських, їм я не рекомендую нічого, окрім того, щоб вони могли, ну не знаю, зникнути. Ок, тепер перейдімо до оцінки нескінченності. «Камінь часу» фільм легко отримує через свій маленький хронометраж та незатягнутість. Фільм, якщо і втрачає загальне темп оповідання, то вже у самому епілозі, що є чудовим показником, на мою особисту думку. «Камінь простору» тут ніяк не можна давати, бо фільм є досить камерною постановкою та більше нагадує театральну виставу, аніж сучасне кіно. Ідея фільму будується на акторській грі, міцному сценарію та створенню загального саспенсу, а не на локаціях або декораціях. А ось операторську роботу я хотів би все ж таки відзначити окремо, як щось позитивне та цікаве. Мені робота оператора здалася нетиповою та досить змістовною, особливо кадри у кінці стрічки. «Камінь розуму». Діалоги хоч і якісно написані та чудово розкривають експозицію та загальний сюжет, проте не мають на меті змінити жанр або хоча б здивувати глядача. Люди спілкуються не як погано написані бовдури, а саме як люди. Це дуже гарно та завжди плюс для будь-якої картини, але це не рівень для камінця. «Камінь реальності». А ось тут я легенько віддаю камінець, бо картина своєю атмосферою та тягучим оповіданням реально гіпнотизує глядача. Браво таланту індійського режисера. «Камінь сили». Екшена мало й той, що є, не в моєму смаку. Та й фільм ніде не й наголошує, що він екшено-орієнтований. Ну, чесно. «Камінь душі». Тут вже залежить від вашої любові до трилерів. Це один з улюблених моїх жанрів, а тому я дуже хочу дати цей камінець, проте я розумію, що фільм, скоріш за все, ну, не заслуговує на нього. Вирішуйте, чи давати його, чи ні, вже самостійно після перегляду. На мою особисту думку, так. Об'єктивно, скоріш за все, ні. Що ж до рекомендацій, то окрім інших робот Шамаляна, я б хотів порекомендувати фільми жахів «Окулус», метеоронічний та простий трилер «Геть», пригодницький трилер «Хижа у лісі» та стареньку «Кімнату страху». Ну і найголовніша моя рекомендація, яку ви скоріш за все і не знаєте, це «Грошовий монстр» з Клуні у головній ролі. Це просто прекрасне кіно. Дуже раджу. Що ж, дякую за ваш час, чекаю на ваші коментарі та бережіть себе, будь ласочка, бережіть себе. З вами був Танос, ай, стуканайте!